Донор очима дітей. У Дніпрі до Дня Незалежності України влаштували дитячий стріт-арт-фестиваль. Малеча малювала на асфальті мрії про щасливе дитинство та розповідала про своє ставлення до тих, хто ділиться частиною себе. Як пройшов фест та що маленькі дніпряни знають про донорів плазми та крові, розповість наша Марія Требушенко. 14-річний Микола Данилюк про роль донорства знає не з чуток. Матір хлопця здає кров та плазму вже понад 15 років, тому й малюнок символічний. На асфальті хлопець зобразив людину, яка жертвує свою кров заради порятунку інших. Я думаю, от коли ти совершеннолетній, я йду, може, донором стану. Як-никак, один чоловік може спасти більше людей. Малюнки на тему донорства крейдою на асфальті та фарбами на банері. Намалювала дерево життя разом із 7-річним сином Яромиром і Тетяна Карапанджа. Жінка переконана, такі зустрічі допомагають популяризувати донорство серед молоді. Я думаю, що це дуже важливо. І кожен людина, якщо він має таку можливість, це його, мабуть, довг, зробити такий вклад в допомогу людям. Препарати, які виготовляють із плазми крові донорів, необхідні для лікування поранених воїнів, постраждалих в ДТП, хворих онкологічних та опікових центрів, недоношених немовлят. У 2020 році завдяки донорам плазми крові в Україні вдалося врятувати 30 тисяч життів. Завдяки людям, які добровільно здають плазму крові, у Дніпрі щодня рятують до 20 людей, кажуть фахівці плазма-центру. Донорство, слова донори, це давати. Тобто донори дають кров. Я вважаю, що донори, ті люди, які дають кров, вони допомагають іншим людям. Я вважаю це важливим, тому що людська життя важливіше всього. Фестиваль «Донор очима дітей» влаштували до 30-ї річниці Незалежності України. Творчий марафон триває по всій країні. Донорство і незалежність ми не зря назвали так свій марафон, тому що лікарственні препарати, які виготовляються з донорської плазми, на сьогоднішній день їх не вистачає на Україні і приходиться закупати за границей. А якщо більше буде у нас донорів, ми будемо виготовляти з плазми більше лікарственних препаратів і обезпечувати лікарні України препаратами, які виготовляються з плазми. Донором може стати кожен у віці від 18 років. Для цього треба пройти медичне обстеження і не мати протипоказань, бо від стану його здоров'я залежить життя і здоров'я хворого. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».